7.30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці у Хмельницькому в ніч проти 1 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Дорожньо-транспортних пригод не зафіксовано. Патрульні зареєстрували 49 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшла рекордна кількість викликів від початку року, а саме 97. Більшість із них через порушення тиші. П'ятеро малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. З них три дівчинки та двоє хлопчиків-двійнят. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. Найменша вага новонародженого – 1 кілограм 640 грамів, найбільша – 4 кілограми. До кінця року в Хмельницькому з'являться дві нові розумні зупинки. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зупинку з збудованим електронним табло, USB-входами та камерою відеонагляду інвестори встановлять на двох локаціях – «Оазис» та вулиця Панаса Мирного, розповідає Андрій Бондаренко. Камера бачить оператор, який нам встановлював зупинки, інвестор, як працює, чи дотримується графіків руху. Так само бачить і наше управління транспорту за допомогою програми, чи вчасно приїжджають транспортні засоби. Як я вже казав, контроль за допомогою розумних зупинок дав нам можливість більш дисциплінувати перевізника. І як я вже казав, саме от на підставі цієї роботи ми визначилося з розірванням договорів. Пасажир звикає до графіку, пасажир приходить на зупинку вже в той момент, коли він знає, що в цей час буде тролейбус чи маршрутка. Андрій Бондаренко додає, міська влада створює алгоритм переходу на великогабаритний транспорт. Це має зменшити кількість малих маршрутних таксі з наступного року. Є доручення міського голови, в нас же на виході програма, алгоритм переходу заміни маршруток на великогабаритні автобуси, ми його скоро представимо громадськості. Ну і ще раз хочу зупинитися на тому, що ми розпочали процедуру придбання в лізинг великих автобусів. Ну, принаймні, зараз ми говоримо про 15 одиниць транспорту. Лабіринт значень під такою назвою у Хмельницькому обласному музеї відкриється виставка київського художника, почесного академіка Національної академії мистецтв України Олександра Дубовика. Про це повідомила директор музею Ольга Долінська. За її словами, у Хмельницькому митець свої роботи представить вперше. Вперше у наших стінах експонується персональна виставка Олександра Дубовика «Лабіринт значень». Олександр Дубовик – це легендарний митець-шістдесятник. Це один із стовпів вітчизняного авангарду. Один, а можливо і кращий художник України за версією арт-галереї України. Це патріарх українського живопису. І те, що ми маємо честь виставляти його роботи, це дуже вагомо для нашого закладу. Детальніше про виставку київського художника Олександра Дубовика дивіться у наступних випусках новин. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!